Це гіалуронова лінійка від Dr. Sante. І зараз я покажу, як виглядає моя рутина з цими засобами. Шампунь м'яко очищає, добре піниться, не сушить волосся, не плутає довжину і, що головне, не пересушує шкіру голови. Бальзам легкий за текстурою, не обтяжує волосся, але при цьому зволожує, розплутає та робить його м'яким. Маска – це бюджетна знахідка, на мою думку. Густа кремова текстура робить волосся гладеньким, слухняним та зволоженим. Можна використовувати методом припу. Незмивний крем легкий за текстурою, не липне, не жирнить, не обтяжує, надає блиску та м'якості. І фінальний спрей для полегшення розчісування та зволоження без обтяження. Лінійка має приємний свіжий аромат, підійшла моєму рівному фарбованому волоссю, воно зволожене, м'яке, слухняне і виглядає доглянутим. Ці продукти вже скоро можна буде придбати в багатьох торгових мережах, але на Elfa Shop є весь набір по суперакційній ціні.